Дивіться у цьому випуску передачі «Тиждень енерго». Європейські обрії компанії «Хмельницькобленерго» «Дрангнахвест» – вимірювальні технології хмельничан змусять Захід потіснитися. Запозичуємо те, що краще в інших, і просуваємо на ринок свої новітні розробки. Саме за такою стратегією сьогодні живе компанія «Хмельницькобленерго». Бо, вочевидь, не варто щоразу винаходити велосипед, коли його давно вже винайшли та вдосконалили інші. Тож, нещодавній візит хмельницьких енергетиків до Польщі для ознайомлення з технологією так званих розумних мереж – один із пунктів втілення цієї стратегії. Ознайомившись із досвідом поляків, хмельничани вирушили далі на захід. А саме, взяли участь в міжнародній електротехнічній виставці, яка проходила в німецькому Дортмунді. Причому прибули туди не в ролі споглядальників, а як повноцінні учасники виставки, яким є що показати обізнаним людям. Компанія «Хмельницькобленерго» не тільки надає послуги з передачі та постачання електричної енергії, а й має власні наукові розробки і впровадження. Так, зокрема, один з підрозділів компанії, науково-виробнича лабораторія, розробила власну мобільну електролабораторію для повірки трансформаторів струму і напруги безпосередньо на об'єктах, на підстанціях. Ця лабораторія вже успішно використовується як в компанії «Хмельницькобленерго», так і практично у всіх інших енергопостачальних компаніях України, а також на теренах СНД. І традиційно експонується на виставках українських і на теренах СНД. Проте вітчизняний ринок вже насичений такими розробками. Що ж до безмежних російських просторів, то сьогодні із зрозумілих причин цей ринок залишається для нашої продукції закритим. І так триватиме ще невідомо скільки. Тож хмельничани вирішили розпочати технологічну експансію на захід. Незвично, трохи самовпевнено, але ж колись потрібно стартувати. Тому керівництвом компанії було прийнято рішення прийняти участь у міжнародній електротехнічній виставці в Німеччині «Електротехнік Дортмунд Месе», яка відбулася з 15 по 17 лютого 2017 року. Відповідно, лабораторія була продемонстрована на цій виставці. Що найприємніше, каже Руслан Слободян, хмельничани зі своїм виробом не залишились непоміченими на загальному представницькому тлі. Навіть більше, присутність у виставковому павільйоні поруч із визнаними монстрами електротехнічної промисловості, до прикладу із Сіменсом, це вже свідчення визнання високого рівня представленої розробки. Тим більше, що хмельничани не просто презентували свій продукт, а сповна використали цей форум для різнобічних контактів із закордонними колегами. Компанії «Хмельницькобленерго» не просто конкурувати з такими відомими світовими брендами, як Siemens, Alstom, інші компанії, які мають величезні бюджети на розробку і впровадження нових технологій. І, можливо, на сьогоднішній день у чомусь ми тимчасово можемо програвати у так званій обгорці, да. Лабораторія є функціональною і виконує всі вимоги щодо заявлених завдань. Звісно, європейський ринок на сьогоднішній день є дуже насиченим, і також такі лабораторії теж на європейському ринку присутні. Але унікальність саме нашої лабораторії полягає в тому, що вона має надзвичайно високі характеристики точності, дозволяє виконувати повірку трансформаторів струму і напруги на дуже високому рівні. І при цьому, порівнюючи з європейськими аналогами, вона має хорошу конкурентну ціну. Дизайн і, можливо, комфортність такої лабораторії – єдине, в чому наш виріб трохи поступається закордонним аналогам. Водночас, подекуди може дати їм фору в точності вимірів. А щодо співвідношення ціни та якості, то тут хмельницькому зразку немає конкурентів. Тож прагматичні західні бізнесмени, які звикли лічити кожну копійку, виявили неабияку зацікавленість до української повірочної лабораторії. Відвідувачі підходили, цікавились, наскільки ми змогли їм пояснити, для чого призначене наше обладнання. Ми їм пояснили. І вони, мабуть,
Ми надіємося на те, що будуть звертатися до нашого товариства з метою відкриття замовлення на наші вироби. Тому що все ж таки таких подібних виробів ми і в Німеччині не зустріли. І перед тим проводився аналіз цих аналогів взагалі в усьому світі, то їх, будемо казати, і вартість, і масогабаритні показники набагато гірші, ніж в нашого обладнання. Є ще один нюанс. Певні технічні розбіжності між Україною та Європою у стандартах напруги. А тому наш зразок потребує невеличкої адаптації саме під європейські стандарти. За підсумками участі у виставці, крім того, що встановлено контакти з європейськими компаніями і вивчається можливість продажу лабораторії європейській компанії, також ми отримали змогу побачити, у якому напрямку потрібно далі вдосконалювати наше обладнання. Які очікування європейського споживача? Справа в тому, що європейські електричні мережі мають відмінні від українських стандарти напруги. Тому деякі параметри лабораторії необхідно допрацьовувати саме під конкретних замовників у Європі. Виставка в Дортмунді стала для хмельничан прекрасною нагодою не лише себе показати та інших подивитися, а ще й визначити своє місце у європейській електротехнічній ієрархії. І, як з'ясувалося, наші технічні розробки цілком можуть конкурувати з їхніми. Ми побачили, так би мовити, своє місце на фоні конкурентів і шляхи для подальшого вдосконалення наших розробок. Тим більше, що більшість таких напрямків для вдосконалення, і, як виявилось, не потребує великих капітальних затрат, а просто привести у відповідність до очікувань європейського споживача у такому вигляді, якому вони хочуть це бачити. Наша компанія також скористалася можливістю вивчити передовий європейський досвід і почерпнули багато інформації, подивились багато зразків обладнання, яке може використовуватись також в мережах компанії «Хмельницькобленерго». Відповідно, досягнуто було дві стратегічних мети. По-перше, пошук замовників на обладнання, яке виготовляється нашою компанією на теренах Європи. І друге, продовжили пошук передових технологій для впровадження цих технологій в мережах компанії «Хмельницькобленерго». І ще один беззаперечний позитив – участь в таких виставках і живе спілкування із закордонними колегами – найліпше щеплення від бацили меншовартості, яку останнім часом нам настирливо нав'язують з усіх сторін. Адже саме на таких форумах видно, що ми від них нічим не гірші, а потенціалу маємо на десяток Європ. У продовженні сьогоднішнього випуску поки ще не скасували, як в Обленерго вітали жінок із першим святом весни. Перші весняні урочини присвячені жінкам, як і саму весну, не скасувати. Тому в Хмельницькобленерго вже традиційно і завжди з душею вітають кращу половину свого колективу із Міжнародним жіночим днем. Як завжди, на вході до актової зали галантні чоловіки зустрічають квіткою кожну співробітницю. Цього разу білими трояндами. Тож уже за кілька хвилин зала розквітла білим, а святково прибрані жінки розквітли усмішками. Бо що там не кажи, а стільки компліментів від чоловіків можна почути лише 8 березня. Дорогі, шановні, кохані, а саме головне, найкращі наші жінки. Знаєте, я в першу чергу хочу вас привітати з цим святом. І неважливо, чи воно буде офіційне, чи воно буде неофіційне. Сама природа створила це свято, і наші жінки можуть все. І, як було сьогодні відзначено, четверта частина нашого колективу складають жінки. У нас збільшується чисельність в колективі жінок, і я вважаю, що це іде на користь як колективу, як на користь жінкам. Ну і в першу чергу, скажу чесно, це іде на користь всім нам, чоловікам в тому числі. Як мінімум, там з цієї четвертинки має стати 30, а потім 50%, тому що саме ви робите свою працю
якісно. Ви заряджаєте весь колектив, всіх чоловіків тією енергією, яка дає досягати поставлених результатів. Звісно ж, у такій компанії, як «Хмельницькобленерго», мабуть, завжди чоловіки будуть у більшості. Така специфіка роботи. Однак і тієї чверті колективу, що нині складається із представниць прекрасної статі, вистачить, аби мобілізувати чоловіків і спонукати їх працювати ще краще. Адже жінка – то велетенська рушійна сила. Я в першу чергу всім вам бажаю міцного здоров'я. Оскільки це свято весни, і сама природа, і жінки так вирішили, саме коли все розквітає, вам хочу побажати багато-багато кохання, відношення від ваших чоловіків не на тільки 8 березня гарного, а щоденно. Хочу побажати мирного неба над головою, щоб ваші найкращі мрії, думки, побажання, проекти, щоб вони здійснювали, вам приносили тільки позитивну енергію, щоб ви від цього завжди отримували задоволення. Ну і ще раз кажу, що бажаю, щоб до вас чоловіки, діти завжди кохані відносилися щоденно, так як вони це роблять на 8 березня. Всіх святом, всього-всього самого найкращого. Від словесних привітань очільник компанії перейшов до нагородження грамотами кращих працівниць «Обленерго». До когорти нагороджених увійшли представниці різних підрозділів різного віку та стажу. Всіх об'єднало одне – відмінна робота і велетенська вдячність від чоловічої частини компанії за їхню працю. До речі, всім жінкам компанії виділили по 250 гривень премії, що також є непоганим доповненням до свята. Воробєва Ірина Володимирівна, інженери третьої категорії відділу інформаційно-комунікаційних систем. Лисишин Петрівна, юрисконсульт першої категорії юридично-довірного відділу. Румінюк Раїсі Вікторівна, прибиральниця виробничих приміщень, дільниця господарського обслуговування департаменту високовольтних мереж. Наталія Валерівна, інженер служби підстанції департаменту високовольтних електромереж. Як завжди, на свято запросили і ветеранів компанії. Жінок, які вже відійшли від справ в «Обленерго», проте активно стежать за життям рідного колективу та не упускають нагоди прийти на зустріч. Не обійшлося і без концертної програми. Ведучий, заслужений артист України Микола Довгальов, подарував винуватицям свята кілька класичних творів зі свого репертуару. А народний аматорський хор «Енергетик» по-справжньому запалив зал майстерним виконанням народних та авторських пісень. Можливо, цьогоріч в Україні був останній вихідний з нагоди 8 березня. Та незважаючи на це, жінки святкуватимуть прихід весни і в будень.